13:30 на годиннику в ефірі ЮА Поділля. Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 8 мільйонів 52 тисячі гривень погодила виділити колегія Хмельницької облдержадміністрації на доплату водіям обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. За його словами, кожного водія преміюють. Нагадаю, нині в області працює 450 водіїв екстреної медицини. Це 100 бригад. Через низьку заробітну плату вони масово почали звільнятись. Анатолій Васильович 3 роки працює водієм на швидкій. Каже, через рік виходить на пенсію. Розповідає, зарплатні, яку він отримує, не вистачає. На даний час в нас взагалі це не для прожиточний і на мінімум для общини. Ну я не знаю, це мінімальна зарплата для того, щоб так вважали, що вона є. Тільки так. А що для неї можна себе прокормити і все проплатити квартплату і тому подібне, воно. Навіть, можна сказати, це смішно сказати. Колега Анатолія Мазура Дмитро Гулько водієм спецбригади працює півроку. Каже, подобається робота та колектив. Та зізнається, грошей, які отримує, не вистачає. Тому долучився до страйку водіїв, який відбувся цьогоріч у червні під стінами Хмельницької облради. Питання підняття заробітної плати тоді підіймав на сесії. Як можна 3800 додати 3000 і мати щось? Хто таке бачить, що на державній роботі люди, на державній роботі працюючи, працювали ще десь, шукали роботу, щоб ще десь було. Такого не було ніколи. Ніяких часів такого не було. Як нам зараз виживати? Пенсіонерам, зрозуміло, вони за багато років вислуги отримують доплати. Нам як робити? І от, я вже це піднімав питання. Ви хочете швидкої чи ви хочете пенсіонерної швидкої? Механік Шепетівської станції екстреної медичної допомоги Олександр Пацюк каже, робота важка та не відповідає заробітній платні, яку отримує. Робота складна, приходиться працювати і в складних умовах, і погодних, і на ДТП виїжджати, тобто і по будинках, з ношами виходити незручно. Через нестачу водіїв в обласному центрі екстреної допомоги доводиться скорочувати кількість працюючих бригад в нічний час, розповідає заступник головного лікаря з медичної частини Юрій Донюк. Є автомобілі, є лікарі, є фельдшера, немає водіїв, які могли б вийти, сісти за руль автомобіля і вивезти бригаду на виклик. Тому виходить, що в нас зараз нагрузка буде більша, крім того, була велика. Зараз в нічний час за рахунок того, що виходить на лінію на дві, деколи на три бригади менше, нагрузка на ті бригади, які залишаються, збільшується в рази. На колегії Хмельницької облдержадміністрації погодили надати 8 мільйонів 52 тисячі гривень на доплату водіям обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Місія вирішила, ми попрацювали, щоб при перевиконанні бюджету будуть гроші, ми додаємо кожному водію екстреної медичної допомоги 3 тисячі гривень. Але це не зарплата, це буде додаткові кошти в вигляді преміювання. Кошти 8 мільйонів 52 тисячі ми прорахували до кінця року, їх хватить на всіх водіїв, всіх підстанцій, всі підрозділи в нашій області. Зарплата підвищиться на 3 тисячі і сьогодні середня складає зарплата 7 300 вже. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. На 1 200 000 гривень загинуло риби в річці Хомора, що в Полонному. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника Державної екологічної інспекції в Хмельницькій області Олег Доценко. За його словами, на водосховищі у Полонному знаходиться гідроспоруда, яка була пошкоджена. Через це впав рівень води в річці Хоморі. Перш за все, ми пов'язуємо з тим, що закінчився сезон дождів і знизився різко рівень води в річці Хомори. Ще це пов'язано з діяльністю якраз безпосередньо цього водосховища. Для того, щоб забезпечити полонне питною водою, необхідно підтримувати певний рівень води в водосховищі. Річка Хомора не може справитися з тим об'ємом забруднюючих речовин, які в неї попадають. Тобто все залежить від об'єму води. Чим більше об'єм води, тим більше здатність річки до самооновлення. Олег Доценко додає, в п'ятницю 30 серпня зафіксували випадок загибелі риби на Гамарнянському водосховищі.
органи місцевого самоврядування до цього питання підійшли, так скажемо, м'яко незадовільно. Розумієте, ми зафіксували загибель риби 30-го числа, в телефонному режимі попросили, поки що попросили голову забрати цю рибу, приїхали вчора, риба далі дохла, плаває по тому самому водосховищу. Вчора ми вже написали їм офіційного листа для того, щоб зобов'язати їх прибрати цю рибу, оскільки це є джерелом питного водопостачання, а там плаває загибла риба. Дунаєвецький районний суд на першому слуханні зобов'язав поліцію внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове розслідування. Йдеться про протиправне руйнування вандалами надгробків православного кладовища, затопленого літописного міста Калюс поблизу села Рудківці Новоушицького району. Про це повідомив завідуючий відділом охорони пам'яток історії та культури в Хмельницькій області Сергій Шпаковський. За його словами, з відповідним зверненням до суду звернулися активісти громадського об'єднання, Хмельницька обласна правозахисна колегія по роботі з правоохоронними, силовими та фіскально-контролюючими органами. Нагадаю, випадок розбиття невідомими православних надгробків старовинного кладовища на березі річки Дністер стався у квітні цього року. Територію, за словами Сергія Шпаковського, наразі використовують як зону відпочинку. 775 тисяч гривень надали з бюджету Хмельницького на капітальний ремонт громадської вбиральні, що в парку Шевченка. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, туалет знаходиться в аварійному стані. Тимчасово поруч встановили три безкоштовні біотуалети. За словами Василя Новачка, загальна вартість робіт – майже 2 мільйони гривень. Днями відбувся тендер. У нас попередньо є переможець ТОВ «Монолітбуд». Наразі договір ще не підписаний, тому що є час на оскарження, його треба витримати. Якщо все буде добре, я думаю, що цього року «Монолітбуд» ті кошти використає. І хотілося б, щоб вже якась накрита коробка нового туалету була. І на наступний рік дофінансування, я думаю, що середина літа ми здамо той об'єкт в експлуатацію. Сьогодні на сцені Хмельницької обласної філармонії виступить академічний ансамбль пісні і танці «Козаки Поділля». Про це розповів його художній керівник Степан Дробіт. У концертній програмі – історичні думи, козацькі та жниварські пісні, танці, родинно-побутові та обрядові пісні. Початок концерту о 18:30. На цьому концерті будуть представлені одні з кращих солістів «Козаків Поділля» з сольними піснями. Також хор виконає кілька подільських пісень. У виконанні балету будуть затанцьовані подільські танці, такі як гречаники, новий танець «Обнова», танець «Кивак» буде танцювати дитяча студія «Козаків Поділля». Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!